Життя на пенсії тільки розпочинається. У цьому переконалися випускники безкоштовних комп'ютерних курсів. Для літніх людей їх організувало об'єднання «Самопоміч» у рамках кампанії «Розумне місто». Стартували курси торік у грудні. У березні цього року був перший випуск. Днями випускається ще 5 груп. На сьогодні вони мають можливість вийти у зовнішній, так би мовити, світ, закрити, відкрити вікно, загрузити той чи інший браузер, там так ввести в пошуковий сервер ресурс Google ту необхідну інформацію, яка є для них потрібною. Наймолодшому учню за 50, найстаршому за 70. Протягом 3 місяців вони відвідали 13 уроків. Багато із сьогоднішніх випускників вперше у житті сіли за монітор. У нас комп'ютера не було, ми не знаємо, що це таке навіть теж. Ми прийшли, цю мишку тягнули, так нам показували, то ми тепер вміємо. Юлічка, Гвоздик, Наташенька, Бексік. Це так випускники лагідно відгукуються про своїх наставників-студентів гуманітарно-педагогічної академії. Вони – майбутні вчителі інформатики. У вільний від навчання час приходили до Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва, яка люб'язно погодилася надати приміщення та комп'ютери. Спочатку було дуже важко, тому що люди прийшли з різним рівнем знань. Хтось не вмів вмикати комп'ютер, навчали їх, як користуватися соціальними мережами, електронною поштою. Вчителі виставляли учням символічні оцінки. Після завершення курсів випускники отримали відповідні сертифікати, а юні викладачі – абонементи на перегляд фільмів від багатозального кінотеатру «Мультиплекс», що в Хмельницькому. Випускники не приховують емоцій, кажуть, їм відкрився новий світ – комп'ютерний. Общення комп'ютерне – це дуже цікаво, цей скайп, бо друзі, родичі є за кордоном, і це дуже класно. Ті, хто не мав вдома комп'ютера, тепер збирають на нього гроші. Будемо вчитися вдома, от, як говориться, доходити до рук, вже до кондиції, щоб навчитися повністю користуватися комп'ютером. Наступні безкоштовні комп'ютерні курси стартують вже у вересні. Крім того, громадське об'єднання «Самопоміч» готує їм подібні. До прикладу, пропонує літнім людям вивчати іноземні мови. Ми раді, що молоді, активні, соціально відповідальні люди долучаються до наших проєктів та надіємося, що з кожним проєктом таких людей стане набагато більше.